Сьогодні у нас відбулася нагальна нарада з приводу зростання ковід-інфікованих пацієнтів. Оскільки всі читали в пресі, а також подала Держспоживслужба і санстанція про те, що у нас іде хвиля зростання ковід-інфікованих людей. Ми сьогодні за участі гендиректора комунального підприємства лікарні, первинної медичної ланки, також санстанція, Держспоживслужба, ми разом приймали рішення, управління освіти, культура, які ще запобіжні заходи посилити для того, щоб ми по максимуму зробили всі від нас заходи, які ми можемо разом здійснити, для того, щоб зменшити ось цю хвилю, яка йде, яку ми спостерігаємо. Було прийнято рішення, звичайно, що посилити профілактичні заходи у транспортних засобах, то, щоб люди при перевезенні дотримувалися всі. У нас прохання, дотримуйтеся, будь ласка, всіх засобів профілактики. Тобто носіть маски, не йдіть по заборонено стоячі люди в громадському транспорті. Прохання, дотримуємося разом. В закладах освіти прохання до всіх освітян посильте заходи безпеки. Тобто ми всі разом з вами десь послабили всі карантинні обмеження, і це призвело до того, що зростають ковід-інфіковані пацієнти в лікарні. Прохання до галузі культури. Всі заходи, які ви проводите, клуби, поселення, розколяду тільки на відкритому повітрі, щоб були дотримані всі норми і дистанція. Прохання до громади міста. Будемо, йдуть, наближаються свята. Давайте разом з вами будемо дотримуватися всіх заходів профілактики. Будь ласка, всі священці, наголошуйте нашій громаді. Оскільки ми дуже боїмося чергового локдауну, ми боїмося, що можуть обмежити навчання в закладах освіти. Ми боїмося того, що знову підприємці попадуть під хвилю. Шановна громадо, ми можемо, ми дотримуємося. Давайте все зробимо так, щоб було менше інфікованих людей. Давайте, що від кожного з нас залежить, давайте разом зробимо, щоб ці свята ми святкували, щоб ми тішилися, щоб в нас було менше всіх проблем. Дякуємо.